Czcigodny księże Grzegorzu, drogi braty uświęceni, drogie bogoposwiaceni osoby, bozlubleni u Chrysty braty i sestry. Сьогоднішня Євангелія повчає нас, що не лише 12 апостолів мали підготовлювати людей на прийняття Ісуса. До них доєдналися ще 72, а потім ще багато інших учнів. Ісус збільшує число тих, які мають підготовлювати людські серця на прийняття Бога, адже все ближчою була хвилина Христової смерті. Хотів, щоб було багато таких, які після Його воскресіння і вознесіння на небо і надалі будуть продовжувати місію проголошення доброї новини Його братам і сестрам. Апостоли і 72 послані Ісусом Його учні – це представники всіх Його посланців, які впродовж віків існування Церкви будуть заохочувати людство до відкривання дверей Ісусові. Вести людей до Бога, до спасіння – це важка праця, названа у сьогоднішньому Божому Слові «великими жнивами». Щоб були вони великими, всі учні Ісуса мають одне одному допомагати в перебуванні з Христом і супроводі інших до Господа. Багато робітників на жнивах Господніх потрібно не лише тому, що створіння не знають вже Бога, свого Творця, або забули Його, але й для того, що багато віруючих так насправді не до кінця розуміють, що їхнє спасіння походить від Бога, що їхнім відкупителем є Ісус. Може, не заперечують цієї правди, проте не розуміють її в повній мірі, поверхнево її сприймають і не вникають у суть. Може, саме через це маємо тепер війну? Може, саме тому маємо в собі стільки претензій, жалу, ненависті одне до одного? Може, саме тому потрібно тепер учнів жниварів, щоб пригадати істину про Бога Творця, про Ісуса Відкупителя і Святого Духа, який нас освячує, щоб ми всі могли беззаперечно визнати, префразуючи слова Христа: «Без Тебе нічого не можемо вчинити». Особливо тепер досвідчуємо, що це правда. Без Ісуса Христа, без Отця Небесного, без допомоги Святого Духа ми не можемо чинити добра. А хто не хоче визнати цієї фундаментальної правди, той залишається сам на сам зі своєю слабкістю. Тож потрібно багато робітників, які закликатимуть до справжнього навернення до Бога, щоб завдяки міці Святого Духа змінилося обличчя нашої землі. Щоб мир замінив війну, любов – ненависть, добро – егоїзм, щедрість – скупство. Це навчання сьогоднішньої Євангелії для нас усіх. Бо Церква – це не лише священники, але і всі охрещені. З такою свідомістю повертаємося до своїх обов'язків і зробімо все від нас можливе, щоб світло Божої правди добрими вчинками світило перед людьми. Дорогі, вислухавши Божого повчання, хочу скерувати слова подяки священникам, які словом та прикладом свого життя у вірі нам служать. Особливо дякую отцу Грзегорзу. Він свого часу послушний голосу Ісуса доєднався до працівників на Божій ниві. Господар жнив
powił jego na lany, jaki duże potrzebowali w czyteli w Bożego Słowa do wspólnoty cerkwy w Ukrainie. Same tut win prożył bilszist swojego świaszczenniczego życia. Czudowo znajemo, że jego służenia mało różnomanitny charakter. W naszej cerkwi wraz i z proголошенням Bożego Słowa, z wersowaniem taństw, potrzebno bути справжнім budowniczym jak wspólnoty ludzi, tak i materialnej cerkwi. Сьогодні, коли наближується час повернення отця Грегожа з України до своєї рідної Люблінської архідіецезії, хочу від щирого серця подякувати йому за усі старання, вкладені в побудову церкви в нашій львівській архідіецезії у цих двох вимірах – людському і матеріальному. Маю на увазі парафіальну спільноту, яку становлять віряни, тобто ви, брати і сестри, а також цей храм і душпастирський осередок. Від самого початку, відколи зароджувалася думка про створення парафії святого Йоанна Павла ІІ, отець активно увійшов в її процес поставання. Дякую тобі, Отче, за вкладені тобою зусилля в те, щоб спільнота стала живою церквою, побудованою на традиційному душпастерстві, на неокатехуменаті, на душпастерстві в в'язницях, лікарні під час пандемії, на турботі про розвиток дітей та молоді, а в останньому часі на опіці над тимчасово приміщеними через війну особами, які тут знайшли прихисток. Слова вдячності теж скеровую до усіх тих, які отця Грегожа в різних душпастерських ініціативах підтримували і допомагали йому. Але все має свій час. Колись був початок, а сьогодні – не закінчення. Лише перехід на інше місце служіння у спільноті, яку доручить отцу його Люблінський єпископ. Так виглядає життя учня Христа. Час від часу потрібно збирати свій намет, щоб у іншому місці його розкласти і бути світлом віри для інших людей. Виражаючи вдячність за служіння у Львівській церкві, хочу побажати отцу Грегожу, щоб на новому місці служіння був і надалі проповідником Христової доброї новини, щоб носив Христа у собі, свідчив про Нього і притягував інших до наслідування Господа. Прошу.